Я так понял, что...
На тумбочки подивись. На тумбочки подивись. Да. Десь я його виклав там на тумбочки. Подивись там десь, пошукаю. На столі моєму десь серед чогось там подивись. Хоча вряд ли. Надеш? Де ж не може бути. Я пам'ятаю, що викладав його десь на тумбочку. Ну, не знаю, зай, вибач, пошукайте. Кажу, я зайнятий. Я не знаю, де він може бути сьогодні. Ну, на тумбочці, і більше я не знаю, де він може бути. Серйозно, я думав, що він на тумбочці. Якщо нема на тумбочці, я, чесно, не знаю, де він ще може бути. На тумбочці, зай. Кроме, я ж кажу, я впевнен, що він був на тумбочці. Бо я його викладував на тумбочку. Внутрі тумбочки, подивись. На столі ще ж, подивись, сказав. Good!
Та який пропав? Я тільки що я виходив, я спеціально вилажив сумки на тумбочку, поклав, щоб він мені не затірявся. Значить, з тумбочки щось убирали вместе з ним. Ясно. Ну я прийду пошукаю. Я нічого не убирав в тумбочки, тільки наладив. Нема тільки що дивитися. Yes.
Алло. Что-что? Не знаю. Я, по-моему, сумки его не носил. Я, по-моему, в пакете не носил. Как, в какую сумку? А, да. Ага, не, иначе я выложил, действительно. Ну, чтобы я до себя не затерял я его до себя. Специально выложил, чтобы дома лежал. Я не знаю, честно. Треба шукати. Я прийду, я пошукаю, добре? Я не можу зайти лица за тобі сказати. Thank you.
Алло, я так подумал, знаешь, что может быть? Может, когда ты вот это помнишь, какие вещами кидалась, скидывала, то там, помню, то тазик перекинулся, то это, там тоже вещи могли перекинуться. И она могла просто за шухляду где-то упасть. Посмотри тогда. Короче, надо шукать. Здесь мало. Ну хорошо, давай. Сказали, нема грошей. Сказали, нема грошей.